що ж там цікаво в інстаграм зірок. Оля Полякова. Кожен закликає весну, як може, як то кажуть. От і відома українська королева ночі, яка гайнула, до речі, днями зі своєю старшою дочкою Машою до Єгипту, вирішила знімати ось такі гарячі відео в сексуальній білизні для TikTok і інстаграм. Гаряче чи дуже гаряче? Підписала співачка. Так, я б сказала, на любителя. Сальма Хайек тішить підписників свого інстаграм гарячими знімками і популярна 54-річна голівудська акторка, яка, як я зрозуміла, також зараз на відпочинку в теплих краях. От і хизується своїм розкішним бюстом на гарячих фото в купальнику на тлі водички. Ех, неділя – день розваг. Таким хештегом прокоментувала свій знімок Сальма. Понад мільйон лайків і тисячі коментарів про апетитні форми Хайек. І фігура гарна, погоджуюсь. А от ракурс, як на мене, невдалий. І ноги здаються короткими. Так що треба вчити фотографувати своїх чоловіків, дівчата. Елізабет Херлі. Кращі друзі дівчат – діаманти. Підтверджує на своїй сторінці в інстаграм 55-річна американська акторка оголеними знімками із прикрасами. Коли маєш сумніви, спробуй пишну зачіску і діаманти. Підписала Елізабет своє архівне фото топлес. І що з того, що воно архівне, коли жінка на ньому гола, ще й в діамантах, а за вікном майже, ну добре, ще не зовсім весна. Та Елізабет не зовсім топлес, а прикрила груди рукою. Даша Астаф'єва знову в строю. Так, напередодні скандальна українська модель та співачка, якій, нагадую, довелось нещодавно перенести термінову операцію, виклала на своїй сторінці сексуальні знімки. В такому епатажному, я б сказала, образі. Прийми мене такою, яка я є. І заспокійливе. Чітко і ясно підписала свої фото Астаф'єва. Ой, це ж улюблена цитата, яку я постійно повторюю своїй мамі. Леся Нікітюк. І ще одна українська красуня приймає зараз сонячні ванни в Єгипті. Але й про підписників не забуває. Тож поділилась напередодні в інстаграм ось таким лайфхаком. Як нафарбуватись? Увага, дівчата, за лічені секунди. Ловіть! Сервіс мейкап від Лесічки швидко, зручно і якісно. Запис в Дірект прокоментувала своє б'юті-відео Нікітюк. Ну, ви зрозуміли, висипаєте косметику на стіл, а потім обличчям прямо в неї. І вуаля! Але головне, носа так собі об стіл не розтрощити.